Друзі, сьогодні поговоримо про VLC плеєр. У мене є відео про те, що YouTube друг гітариста, і там є така опція, як зміна швидкості відтворення. В даному випадку нас цікавить зменшення швидкості, щоб ми могли в повільненому темпі практикувати свою гру під оригінальний трек. Це дуже важливо, тому що багатьом початківцям не дуже цікаво грати з метрономом, і для багатьох це скучно, а тут ти граєш під оригінальний трек, і твоя самооцінка підвищується, тому що ти граєш з професійними музикантами разом з ними. Але щоб навчитися грати в оригінальній швидкості, нам треба навчитися грати сперше у вповільненому темпі. Ми сьогодні поговоримо для VLC для Android, тому що Android – це наші телефони, це наші планшети, хоча VLC є і для Windows, і для Macintosh так само. Це універсальний плеєр. Я вам покажу на своєму відео, щоб у мене не виникало питань авторських прав. Відкрити за допомогою. У мене англійський інтерфейс. Я вам теж дуже раджу, тому що це міжнародна мова. Спілкування ми її мусимо знати. VLC відтворює ту композицію в оригінальному темпі. Але у нас є в правому нижньому кутку три цяточки. Ми натискаємо і є така опція Playback Speed. Відкриваємо. Тут можна робити з таким кроком по 0,05 від оригінального темпу, можна прискорювати, можна або взятися безпосередньо за цю ту оранжеву цяточку, і ми можемо просто її проводити і вибрати потрібне нам значення. Ну, можемо спробувати зараз відтворити. От і все. Але, щоб у вас з'явився на вашому пристрої відеоролік, нам потрібно його скачати. Як скачати відео з Ютуба або з іншого ресурсу, ви зможете запитати у Гугла, там безліч є ресурсів, які допомагають вам скачати на ваш пристрій. Єдина моя порада – слідкуйте, щоб розробник того застосунку був не представник країни-агресора. Тому що немає їм віри, вони безпосередньо всі вороги, всі до єдиного, вони вороги. Не пускайте їх в свій телефон, не пускайте російське усе, воно вороже. Не пускайте їх в свою свідомість, не пускайте їх в свої думки. Все російське вороже, треба позбавлятися його у всіх сферах. Дякую вам за увагу, не забуваємо підтримувати армію, донатимо перевіреним людям і віримо в перемогу. Слава Україні, займайтеся!